дивлюсь на молодь і думаю, коли, де в мене ті роки? Я не бачу. Де мої роки поділися? Нема. Таке, я очолювала юнацьку сітку. Якраз були такі дівчата, хлопця у гаражі, у лісі. Стоїть пам'ятник, там мої два однокласники і мої члени. Вони там похоронені, їх просто задушили. Моє вже покоління – це в основному репресовані. Репресованих везли в товарних вагонах, без води, без їжі. Маса помирало дітей просто там, в вагонах, і їх викидали з вагонів просто на сніг. Бараки страшні, нічого нема, воші, таргани, морози 50-градусні. І ті діти сидять в бараках старші, уже 10 років вже йшли на повал лісу. Їм давали там 300 грам хліба гливкого і води. Все. Іноді привозили таку баланду. От на цьому. А маленькі дітки, які залишалися в бараках, вони сиділи, чекали, коли прийдуть їхні мами, щоб дати кусочок хліба. І тому їх масово вмирали, брали на підводи, вивозили в сніги, трьохметрові сніги, розгортали той сніг, кидали туди без труни, без нічого, засипали, казали, прийде весна, тоді сніг розтане і ви своїх дітей позабираєте. Але поки приходила весна, дикі звірі розтягали їх по цілому лісі. Ви всі повинні знати деколог українського націоналіста. І нам в першу чергу командири сказали, почитайте добре, вивчіть, а там написано, здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. От рішайся.